На сьогоднішній день ситуація склала з поводженням відходів дуже критична, і тому на рівні держави готується пакет документів, які б могли в правовому полі закріпити права та обов'язки і підприємців, і громадян щодо поводження, наприклад, з побутовими відходами, промисловими відходами, їх розміщення, накопичення. Повітря на даний момент в центрі Тернополя чисте. Перед тим, як я сюди йшов, то я заїхав в транспорті міста Тернополя, в маршрутці було 1200. У нас предусмотрені як індивідуальні консультації з психологом, з юристом, і також групові роботи проводяться по корекції поведінки, по налаживанню соціальних зв'язей і по іншим тематикам. Україна потопає у відходах. 500 мільйонів тонн щороку. З них у Чернігівській області – 1 мільйон. Загальна кількість сміттєзвалищ в Україні – невідома, бо чимало з них не обліковані. Тільки на Чернігівщині їх близько 400, серед яких чимало стихійних. Такі дані озвучила заступник начальника управління екології та природних ресурсів профільного департаменту Чернігівської облдержадміністрації під час засідання за круглим столом. Тут зібралися відповідальні люди, аби оцінити масштаб проблеми. На сьогоднішній день ситуація склала з поводженням відходів дуже критична, і тому на рівні держави готується пакет документів, які б могли в правовому полі закріпити права та обов'язки і підприємців, і громадян щодо поводження, наприклад, з побутовими відходами, промисловими відходами, їх розміщення, накопичення. Станом на сьогоднішній день найбільш проблемні моменти в сфері поводження з відходами – це відсутність роздільної схеми збору відходів, хоча з 1 січня закон вже набрав чинності і повинен бути роздільний збір сміття. Але на сьогодні в нас ще немає потужностей, можливостей, не відлагоджено це все на районах, тільки деякі райони здійснюють пілотні проекти, в основному за рахунок там своїх власних, скажімо так, перспективних планів, які вони зробили. У Менському районі першими в області розпочали сортувати сміття. До цього спонукало те, що населені пункти були завалені відходами, пояснює меншанин Валерій Машук. Треба було щось робити. За 3 роки реалізації проєкту з району вивезли 42 тонни склобою, 7 тонн ПЕТ-пляшок та більше 10 тонн макулатури. Інші відходи також сортували. Особливого прибутку не отримали, якщо не брати до уваги екологічний позитив. Згідно з офіційною статистикою, саме екологічні проблеми є причиною 300 смертей на 1000 населення. Рамковий законопроект, своєрідний національний план дій поводження з відходами в Україні, розрахований до 2030 року. Тож ця проблема глобальна. За рік-два її не вирішити. Але з чогось варто розпочинати, акцентували учасники обговорення. Тетяна Росошик двічі на рік проходить лікування у Сарненській районній лікарні. Має проблеми з серцем та бронхіальну астму. Медичну допомогу отримує тут безкоштовно, адже 15 років пропрацювала на залізниці. Лікуватися у інших закладах немає змоги. То треба туди гроші. А де я їх маю? Пенсія в мене маленька, 1700. З такою пенсією хіба я можу лікуватися? Там треба 1003. Як після цього? Куди ми підемо? Куди я своєю хворобою піду лікуватися? Колишня залізнична лікарня з 2015 року реорганізована у комунальний заклад. В основному тут надають допомогу залізничникам. Влітку цього року на сесії Сарненської районної ради прийняли рішення про реорганізацію даної лікарні шляхом приєднання її до центральної районної. І насправді це ліквідація, тому що на сьогоднішній день вже практично всі працівники попереджені, що вони будуть скорочені, що вже є певний перелік посад, певний перелік лікарів середнього медперсоналу, які будуть скорочені. Лікарня заснована у 1902 році. Старі приміщення не заважають медикам лікувати хворих. Сьогодні левова частина працівників зібралися на збори. Просять, аби їхню лікарню не закривали. Лікарі, пацієнти, залізничники зібралися у залі засідань. Кажуть, 110 працівників закладу незабаром опиняться на вулиці. За весь час проведення даної реорганізації, так званої,
Ні один представник влади, ні один голова по так званій ліквідації лікарні не приїхав і не поспілкувався з людьми, не пояснив, що буде далі. Тому ми не знаємо, що нам далі робити. Нас просто виставляють на вулицю. Люди розгублені, не знають, що їм робити далі. Я все життя пропрацював на залізниці. Закриють лікарню. В нас рядишком тут всі залізничники живуть. Чуть що, на скору помощь прийшов сюди до нас. Допомога отличніша. Ціни нема. Навіщо її закривати, я поняття не маю. Сарненська районна лікарня обслуговує Рівненську та Волинську область. Тут надається повноцінна амбулаторно-поліклінічна і стаціонарна планова медична допомога більше 8 000 пацієнтів. Ця лікарня обслуговує, якщо взяти наш виробничий підрозділ, от тільки 5 районів Рівненської області. Це і Сарненський, це і Рокитнівський, це і Зарічненський, і Володимирецький. І Дубровицький район, це ще Волинська область, і Ковельський район, і Маневичі. І люди звикли до того, що ця лікарня надає гарні послуги. Вона дійсно розташована в дуже хорошому місці. У лікарні проводять медогляди працівників залізниці. Якщо медзаклад ліквідують, залізничники не отримують дозвіл для роботи на підприємствах. Добратися до інших медичних закладів людям теж буде важко, тому що пенсіонери не в змозі добиратися. Часто їх супроводжують хтось з рідних. Їхати в інше місто, в Рівне, у Львів, взагалі не буде можливості. Тому ми просимо, щоб вона залишилась. На утримання лікарні потрібно 8 мільйонів гривень у рік. Реорганізація буде, зазначають у Сарненській райдержадміністрації. Але ті медики, які хочуть працювати, роботу не втратять. Коли приймалося рішення про реорганізацію даних двох закладів шляхом злиття, було чітко продумана модель, щоб надати робочі місця цим всім людям. Новоутворений заклад Сарненська ЦРЛ приймає цих всіх людей в штат, і вони всі виходять на роботу, продовжують працювати. Вони в тому приміщенні працюють. Ми їх нікуди не заберемо. Єдине, після реорганізації у колишній залізничній лікарні вже не буде адміністрації та бухгалтерів. А от самих залізничників керівництво району обіцяє і надалі обслуговувати по страхових полісах, тобто безкоштовно. Спочатку 2019 року медична рада вирішить, як вони працюватимуть далі. Після завершення процедури реорганізації ЦРЛ та в районі існує медична рада, яка складається саме із лікарів, із представників медицини, які, на мою думку, в першу чергу самі повинні вирішувати, як повинна функціонувати медицина в подальшому, в 2019 році, після того, як почне працювати вже на другому етапі урядова реформа із реформування медицини. Медики комунального закладу «Сарненська районна лікарня» сподіваються, що керівництво району дотримає свого слова. І 110 працівників закладу на вулиці не опиниться. У протилежному випадку обіцяють вдатися до радикальних дій. Можливо, навіть будуть перекривати дорогу. Анна Яцюк, Владислав Кругляк, новини Рівного. Військові Дніпра отримають якісну медичну допомогу. У місті пройшов тренінг всесвітньо відомого американського психолога Френка Пюселіка. Він поділився з дніпрянами власними методами та програмами реабілітації учасників воєнних дій. Working with combat veterans is very different than normal psychology. Работа с ветеранами отличается от обычной работы психолога с обычными людьми, не ветеранами. And very few of the schools are able to train psychologists to be effective with soldiers. И очень немногие школы оказываются эффективными в обучении психологов эффективной работе именно с ветеранами. And we've had this terrible difficulties with that in at least 8 other countries that I know of. С подобными сложностями мы сталкивались, по крайней мере, в 8 странах, о которых мне известно. Відомий психолог розповів про найбільш яскраві, але водночас складні моменти своєї роботи та поділився із містянами власними успішними проектами з психологічної реабілітації ветеранів, які формувались та успішно тестувались протягом 50 років по всьому світу. And you have good academic educational programs here in Ukraine. У нас є замечательні психологічні програми в Україні. Working with soldiers requires some very special areas of skill that psychologists must learn.
Тем не менее, работа с ветеранами требует очень специализированных, очень особых навыков, которыми должны владеть психологи для эффективной работы с солдатами. So, that's my area of expertise. That's это what I do. Моя специализация, моя область знаний, это то, чим я займаюсь. На тренінг із відомим цілителем людських душ завітали зо 300 психологів, волонтерів, соціальних працівників. Відвідувачі кажуть, що отримали неабияке задоволення від зустрічі із справжнім майстром своєї справи. Для того, щоб розуміти, як працювати і для самих себе, и для работы системы именно этой, мы пришли сюда познакомиться с его системой. Система его рабочая, работает, учитывая его опыт. Опять же, он и сам пережил и военные действия, и работает с теми людьми, которые пережили. Для психологов, для наших, это очень важно, так как на самом деле наша страна, она молодая, в военных действиях участвовала мало, ну, и вот эта вот отрасль у нас абсолютно как бы пустая, она глухая. И наработать вот этот вот потенциал военной психологии, ресоціалізації воєнослужащих, це дуже важливо. Учасники тренінгу змогли дізнатись багато цікавого про ефективну роботу з ветеранами та про деталі системи, яка успішно працює на практиці. Встановлювати людей треба нам, психологам. Меседжі – це самый первый и главный. Если ты не готов работать с ветераном, если ты боишься, не можешь, не подходи к нему. Будет только хуже. Притом и ему, и тебе. И самое главное, мы не реабилитируем людей. Реабилитация – это возвращение в первичное состояние. Вернуть ветерана в первичное состояние невозможно, потому что война, любая ситуация стрессовая, она меняет человека. Война – это очень стрессовая ситуация, достаточно длительное время. Поэтому наша задача – ресоциализовать, то есть научить его жить вот в этой среде с его уже опытом, преобразовать его опыт в мирное время сейчас. Объектив, 27 канал. Сподіватися на візит фахівця чи радитися щодо стану здоров'я по телефону в Івано-Франківську врегулюють правила виклику лікаря додому. А все через реформу галузі охорони здоров'я, яка, по суті, скасовує обов'язкові візити терапевтів. Тепер рішення про те, чи навідається лікар до помешкання пацієнта, залежатиме від стану хворого. Міністерство охорони здоров'я собі вирішило, що кожен лікар повинен виховати своїх пацієнтів, з ними вміти співпрацювати і по телефону визначити, чи така людина потребує обов'язково виклику на дім чи ні. Я вірю в кваліфікацію наших лікарів. Звичайно, що є якісь у нас і винятки, ну, як і в кожній професії. Ми будемо над цим працювати і покращувати, але, наскільки я розумію, останнім часом постало таке питання, що нам все ж таки треба буде це регламентувати якимось нашим внутрішнім наказом. Нині дитяча поліклініка на Тичини та всі дорослі поліклініки міста працюють над тим, щоб детально прописати всі ті стани, які зобов'язують лікаря відвідати хворого вдома. При цьому намагатимуться максимально врахувати інтереси медиків та пацієнтів. Наразі ж більшість терапевтів, які раніше, таки вирушають на виклики. Якщо порахувати європейський стандарт, якщо там, умовно кажучи, є виклик на дім один раз на місяць, то в нас лікарі ходять і на один, і два, і на три виклики щоденно, і вони ходять туди. Ну, але, звичайно, треба врахувати індивідуальні особливості наших пацієнтів, і індивідуальні особливості деяких лікарів. Є люди, які більше себе цінують, свій робочий час цінують, і вони ставлять вимогу часу, чому я там повинен іти туди. А скажіть мені, чому я повинен йти на дім, а Міністерство охорони здоров'я відмінило виклики. А чому ви мене змушуєте йти на виклики? Інструкцію щодо тих показань, які зобов'язують лікаря йти до пацієнта додому, медики обіцяють розробити за 2-3 тижні. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402. У лютому цього року у Слов'янську з'явився спеціалізований заклад, де надають допомогу людям, які внаслідок насильства або жорстокого поводження були вимушені піти з дому. Тут постраждалі можуть жити деякий час, поки їх ситуація не буде якимось чином вирішена. Так сложилися обстоятельства. У мене вийшли неприємності з мужем, і просто мені нікуди було йти. Я сиджу на роботі, і вона сидить рядом, знайома моя хороша, говорить: «А что ты будешь делать дальше? Они в курсе моей этой ситуации». Я говорю: «Я не знаю, что буду делать дальше». Нам дали номер телефона этого центра, мобильной бригады. И девочки мне говорят: «Хорошо, давайте вы расскажете свою ситуацию, мы сейчас решим быстренько, оперативненько это все».
Я сразу же после работы приехала сюда, меня определили и все. У нас предусмотрены как индивидуальные консультации с психологом, с юристом, и также групповые работы проводятся по коррекции поведения, по налаживанию социальных связей и по другим тематикам. За 10 місяців послугами Центру соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від насильства або жорстокого поводження, скористались 37 жінок та 18 дітей. Сюди їх доправляє або поліція, або мобільна бригада соціально-психологічної допомоги, або співробітники Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Самотужки потрапити сюди людина не може, адже місце знаходження закладу із зрозумілих причин не розголошується. У разі потреби клієнти центру отримують речі першої необхідності та їжу. Сначала узнаем, какие проблемы у человека, то есть насущные. Сразу человек пришел к нам, попадает сразу, голодный ли он, хочет кушать, отдохнуть. То есть мы сначала, допустим, дадим ему возможность попить чайку. Здесь у нас все есть как по-домашнему. Чайку, переодеться, помыться. Потом, значит, есть такая процедура, нужно оформить документы, человека сюда поселить. Зараз у центрі знаходяться три жінки. Дві з них – мати та донька з 9-річним сином, які у 2014 році переїхали у Слов'янськ з Донецька. У центрі сім'я опинилася внаслідок побутового конфлікту та живе тут вже місяць. Получилась там ситуація така, що нам просто нігде було жити. Ну, получилось, що треба було де. Обратились дівчатки, у нас волонтери там є. Ми к волонтерам обратились. Вони нам дали телефони цього центру. І ми тоді зв'язалися з ними, отак і нам дівчата допомогли, помістили сюди. У центрі жінка проводить час за рукоділлям та займається з онуком. На умови перебування у закладі не скаржиться. Але, незважаючи на гарну атмосферу у закладі, все одно Ганна мріє повернутися додому. Дай Бог, щоб наладилось, все було добре, та, звісно, вдома краще. Дом є дом, ну і щоб був мир і спокійство у нас. Щоб вже все наладилось. За той час, поки жертва насильства перебуває у центрі, співробітники закладу намагаються вирішити конфліктну ситуацію та відновити сімейні відносини. На жаль, це вдається не завжди. Є такі, які міняють кардинально свою життя і уїжджають від мужа, бросають роботу в місті Слов'янську, допустим, да, і уїжджають абсолютно в іншу область, знаходять роботу і живу другой жизнью. Спокойно. Я вот дома, я не знаю, как я буду первое время спать, честно вам говорю. Я, наверное, спать не буду. Ждать где-то что-то стукнет, там как-то да, это. Конечно. А здесь я ложусь спокойно и отдыхаю. Наразі триває міжнародна акція «16 днів проти насильства». На протязі цього часу в різних країнах світу відбуваються заходи, спрямовані на привернення уваги до проблеми насильства по відношенню до жінок та запобігання цьому ганебному явищу. Повітря на даний момент в центрі Тернополя чисте. Перед тим, як я сюди йшов, то я їхав в транспорті міста Тернополя, маршрутці, було 1200. Це Сергію Лопаку вдалося визначити за допомогою ось такого звичайного, на перший погляд, приладу. Саме він дозволяє людині дізнатися, яка ж насправді кількість вуглекислого газу у приміщенні та на дворі. Чисте повітря коливається від 350 до 400 одиниць. Це показує для того, що ми могли перевірити, як циркулює вентиляція в багатоквартирному будинку. Деколи з людей хтось каже, в мене погано цвіте, наприклад, чому в хаті цвіте. Ми тоді можемо зайти, поміряти, яка фактично в нього є кількість вуглекислого, чи можливо в нього вентиляційний канал не працює, треба йому поставити, чи додатковий рекуператор, чи додатковий вент-канал. Кажуть, це також знадобиться, ми його почали використовувати, вчора почали ми його експериментувати. Кондиціювання повітря або недостатня вентиляція повітря в будівлях може також впливати на самопочуття. Якщо від тисячі до двох, це вже кожен організм реагує по-різному. Тобто може бути людей чи запаморочений, чи вона може чути, відчувати жару в цьому плані, але кожен організм відчуває по-своєму. І що це означає? Що приміщення недостатньо провітрюється. Реалізувати проект вдалося в рамках громадського бюджету. Наразі прилад використовують лише представники ОСББ. Тернополяни за бажанням можуть звернутися в управління ЖКГ, аби безкоштовно скористатися, виміряти чистоту повітря у власному будинку. Перше у Чернівцях презентували виставку кролів. Буковинцям продемонстрували, які є різновиди кроликів, як правильно за ними доглядати та розводити. Напередодні незалежні судді оцінили їх по зовнішньому стану, здоров'ю та як кожна порода має відповідати певним параметрам.
На виставці представлено 130 кроликів. Серед них такі породи, як бельгійський велетень, баран, рекс і не лише. Володимир Мурмелюк займається розведенням французького барана. На експозицію привіз 10 таких. Французький баран – окрас Мадаска. Відрізняється, от корона дуже гарна у нього, окрас виділений, що дуже гарний. І плюс він ще стає устойко, що для баранів це дуже рідкісно. Напередодні незалежні судді оцінили кроликів за 6 критеріями – за видом, вагою, типом, розміром голови, вух і загальним станом здоров'я. От даний кролик набрав 97 балів. Максимально 100, ну, це, я думаю, що таких кроликів немає. Треба так само розчасувати, це все підготовлювати. Фахівці кажуть, догляд за кролями дуже складний. Ці тваринки часто хворіють, потребують спеціальних медикаментів, вітамінів та преміксів. Їх середня тривалість життя – 5-6 років. Мені дуже подобається, вони такі всі різнокольорові, дуже гарні, пушисті. У нас тато займається кроликами, розводить їх. Ну, нам подобається. Подобаються кролики? Так. Виставку організували члени клубу «Кролиководи Буковини», який був створений у Чернівцях 3 роки тому. Селекційні люди, які працюють над цим, виводять, з ними мучаться, стараються, і вони принесли показати свій, який в них є племінний матеріал. Може, хтось і щось захоче продати. Рідкісні породи, вони, як скажуть, їх дуже мало і з ними дуже важко працювати. Тобто нам треба, щоб були м'ясні породи, які там люди, в кого є ферми, виходить, їм добре, якщо з нами працювати, тому що в нас йде вже, ми працюємо над вагою, щоб було, щоб хутро було, ми покращимо. Лілія Лоленко, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».